поборемо корупцію разом. Саме під таким гаслом наразі на всіх митних постах Закарпатської митниці ДФС проводять акцію, під час якої громадянам роз'яснюють, що таке корупція, як кожен з нас може їй запобігти, та що робити, якщо вам стало відомо про зловживання посадовою особою своїм службовим становищем. В листівках міститься інформація по викривачам. Будь-які особи, які мають достовірну інформацію щодо порушення закону України про запобігання корупції, можуть звертатись до нас, до відділу з питань запобігання виявлення корупції. Зокрема, відділом з питань запобігання та виявлення корупції розроблено інформаційні листівки, в яких міститься інформація для громадян, які перетинають державний кордон, та для посадових осіб Закарпатської митниці ДФС. Також на листівці міститься інформація щодо пропозиції обіцянки надання службовій особі Закарпатської митниці ДФС неправомірної вигоди, а також покарання згідно статтею 369 Кримінального кодексу України. Це пропозиція обіцянки надання неправомірної вигоди посадовій особі. Також у листівках міститься інформація про те, як можна повідомити про порушення вимог закону України про запобігання корупції, і роз'яснюють, у яких саме правопорушеннях є ознаки корупції. Дана інформація мені була цікава, і щось буду звертатися до вас. Варто наголосити, що повідомлення про порушення вимог закону України про запобігання корупції може бути здійснене без зазначення авторства, тобто анонімно. Анонімне повідомлення про порушення вимог цього закону підлягає розгляду, якщо наведена в ньому інформація стосується конкретної особи, містить фактичні дані, які можуть бути перевірені. Звертатися із заявою можна на електронну адресу відділу з питань запобігання та виявлення корупції Закарпатської митниці ДФС.